Вітаю, друзі! На календарі 1 лютого, середа, і з вами Максим Казаров з найцікавішими та найактуальнішими новинами на дану годину. З мого боку, як завжди, аналіз інформації, з вашого боку обов'язково підписка на канал, лайк та коментарі. Приєднуйтесь до нашої народної боротьби з корупцією. Долучайтесь до розповсюдження правдивих відеоматеріалів всюди, де ви зареєстровані. По можливості допомагайте морально та фінансово. Оформлюйте спонсорство на YouTube-каналі або донатьте на розвиток каналу. Реквізити для донатів в описі до відео. Ще раз акцентую увагу, всі спонсори можуть використовувати унікальні емодзі, унікальні значки в своїх коментарях. Більше 11 штук ми їх зробили. Я завжди люблю дивитись, коли ви ці значки використовуєте, тому, будь ласка, активніше. Все ж таки, це бонус для спонсорів. Все буде Україна. Ой, друзі, ви знаєте, останнім часом, в останні декілька днів українці підходять до вікна і бачать факел. Це палає дупа Колі Тищенка в Таїланді. Іноді Коля на реактивній тязі прямо зі своїм стулом вилітає в космос, робить пару обертів навколо землі і знову приземляється в Таїланді. Ну а як так? Не розуміє Тищенко. Зеленський, Єрмак, Арахамія, Корнієнко. Ви ж все це санкціонували. Ви ж самі дали добро на пограбунок країни і на те, щоб я робив все, що хочу. Чому ви мене не врятували? Ну, розумієш, Тищенко, ситуація трошки помінялась. Американці відкрили інститут боротьби з корупцією в Україні. Надали українцям гарячу лінію. І куди тебе рятувати? Той би Зеленському і Єрмаку самим би врятуватись, бо ще пару таких Тищенко зашкварів і поженуть їх з посад. Взагалі Коля Тищенко думав: Зеленський, ти такий прекрасний, ти мій шеф, ти завжди мене витягнеш з любого скандалу. Зеленський, ну що ти? Що ти мовчиш? Як ти міг мене вигнати, як кум Єрмака і твоя права рука? Ну так добре ж грали. Ну, впіарились на війні, піарились поза війною, робили, що хочемо, увійшли в роль депутатів та державників, а країну розвалили. Та нічого, будемо валити на попередників. Ну я ж тебе 45-річчям ж поздоровляв. Ой ти мій любимий, ой ти мій коханий, пане президенте, вітаю з ювілеєм. Шановні українці, вітаю вас із днем народження нашого президента. Володимир Олександрович, єдиний і перший президент, чий день народження є святом для всієї країни. Ну так підлизав Зеленському, там в Зеленського аж дупа блищала. А потім, ну, щось пішло не так. В якому статусі ви все ж таки знаходитесь в Таїланді? Тому що ви написали в Фейсбуці, що це відрядження. Степанчук, спікер парламенту, це відрядження не підтверджує. Він говорить, що він вам його не підписував. Все ж таки, що відбулося? Дивіться. Ой-ой-ой, придивіться. Яке обличчя? Тищенко, а звідки така засмага? В січні, в Україні, ти певно засмагаєш, коли в маршрутці їдеш на роботу у Верховну Раду? Шановні українці, там давайте флешмоб зробимо і покажемо теж свою засмагу в січні. Закінчу щодо розповсюдження фейків. Звідки він взявся? А я вам скажу. Пан Ткач, який, до речі, провів всю зимку в
всю зимку в Арабських Еміратах, в Європі. А треба ж розуміти, що пан Ткач, він звичайний журналіст, який так само має бути і на учоті в військкоматі. Скажіть мені, будь ласка, а звідки він виїхав з усією командою? Ви ж журналіст, ви ж знаєте, скільки це коштує? Я вам відповім. Техніку вивозити, вивозити своїх операторів, журналістів, поїхати спочатку до Європи, в Монако, під час війни, потім поїхати... Дайте я закінчу. Давайте я закінчу. Потім поїхати в Арабські Емірати, висмоктувати інформацію із пальця, що там було продемонстровано, звідки гроші, демонструвати таку фахову інформацію. І що ця інформація, вибачте, нам всім дає? Чому саме зараз ця інформація? Чому під час війни? Ні, Тищенко, не канає. Ну що це так ти почав інтерв'ю? Треба по-пацанськи, по поняттям. Чуєш ти, журналіст, як ти міг таке зробити зі мною, з лідером угруповання злочинного під назвою «Слуга народу»? Я, права рука Зеленського, кум Єрмака, подивіться, що я можу в країні. Що хочу, то і роблю, і всі мене прикривають. А ти, журналісти, нікчема, чого досяг? От так треба, Тищенко. Ну, а так це не зачет. Компанію, пов'язану з нардепом Тищенком, звинуватили у рейдерському захопленні порту Усть-Дунайськ. Компанія ЗТК, яка перевантажує вантажі Тищенка через наш порт, відмовляється платити державі. Усі інші стивідори платять, а він ні. Це політична корупція, я вважаю. Півтора року тому ЗТК рейдерським шляхом захопив наш склад, майно державного підприємства. Нічого нам не сплачує за зберігання вантажів. Борг перевищує 2 мільйони гривень. Також, за інформацією журналістів, минулого року Тищенко приходив і до інших керівників дунайських портів, нібито з метою отримати спеціальні цінові умови для пов'язаних з ним постачальників. Спеціальні цінові умови на перевалку зерна. А потім зробив атаку на керівництво порту, заявив, що створить комісію, розкачував ситуацію під приватизацію цього порту, бо під час війни влада зійшла з розуму та в Україні на приватизацію вперше виставили морський порт. Під час війни, під час обстрілів того регіону, коли жоден західний бізнес не прийде під своїх. Приватизацію під друзів Тищенко. От так треба вести розмову з журналістами, що ти король. Поки щось Тищенко не витягує. Ну давайте далі подивимось. Коли ми всі відстоюємо інтереси держави, навіщо сьогодні розмухувати цю проблематику? Не я здійснюю свою подорож за стратегією президента щодо впливу та розповсюдження стосунків надходження гуманітарної та військової допомоги з країн Азії, безпосередньо з країн В'єтнаму, Таїланду і всіх поруч країн, які поруч. Ні, ну дійсно, працює 24/7, герой. Знаєте, я думаю, що в скорому часі Всесвіт, кіно Всесвіт Марвел або DC створять кіно про українського супергероя Миколу Тищенко. Супергерой тире людина лайно. Супергерой, людина лайно, яка під час війни київській теробороні видав прострочені бронежилети 83-го
року випуску пропіарився і сказав: «Я герой». Ми її перевіряли. Він витримував захист, і всі свідчення, які сьогодні ви кажете, це 100% не до мене. У нас є просто відео і фотографії, як цей бронежилет пробивається, ну, зокрема, м'який захист пробивається ножем просто. Ну, тобто він не тримає навіть ніж. Ну, а що, да, я не можу зрозуміти, а чому ви зрозуміли, що це цей мій... Ну, це саме ті бронежилети, які були зафіксовані, що передавали ви. Тому що вони зелені. Звідки у вас така інформація? Ну, тобто, я приїжджала туди, на той блокпост, який, на який ви передавали ці бронежилети. А чому? І при мені хлопці, ну, до нас звернулися представники ТРО, які сказали, що ці бронежилети, які ви привезли їм і з якими виставили фотографію, вони неякісні. Знаєте, я спілкуюся з хлопцями, навіть з усіма хлопцями, спілкуюся в Тошинському районі. Такої інформації немає. Це ви просто дурите своїх глядачів. Ну, тобто ви ж розумієте, що бронежилети повинні бути сертифіковані, і це йдеться про захист. Я думаю, що ця інформація не дуже перевірена. Ну, вони при нас просто проводили, пробували ми оказуємо тільки логістичну послугу, і я як людина, як патріот, я роблю все, що від мене залежить для того, щоб ми перемогли в нашій війні. Волонтери по всій Україні збирають гроші для того, щоб забезпечити наших бійців найкращим сертифікованим захистом. А Микола Тищенко натомість, маючи великі статки, привозить на блокпости старі неякісні бронежилети незрозумілого походження, наражаючи тим самим наших київських тероборонців на небезпеку. Чи усвідомлює народний депутат принцип «краще жодного захисту, аніж поганий»? Незрозуміло, тому що на це питання Тищенко нам не відповів. Просто огидно на це дивитись. Який сором! Ну як тебе земля носить після таких вчинків? 83-го року випуску бронежилети. Знаєте, я робив відео чужих дітей під кулі, своїх за кордон, про доньку голови партії «Слуги народу» Олени Шуляк. Ну а що там по Тищенку? Чужим дітям бронежилети, які там виделкою протикаються або ложкою. А що своїм діткам і своїй дружині? Скажи, Тищенко, ось твоя дружина засмагає вже більше місяця в Таїланді, куди ти до неї чкурнув. Ось якщо б вони поїхали плавати на банані, ти б їм би видав би рятівні жилети 83-го року випуску, чи ні? Ні, ну то ж чужі діти, ну то пропіаритись, загинуть вони, не загинуть. Та яка різниця, хто там розбиратись буде? Мені плювати. Головне піар, піар на війні. А скажіть, будь ласка, а коли ви перетинали кордон, і ви знаходитесь там за свій рахунок наразі, наскільки я розумію? Дивіться, кордон я перетинав 10-го. Січня, ось я навіть подивився в паспорті. Так розійшовся Тищенко, що аж спалив всю контору. Тищенко в чаті. Какое море? Я тут сам без сім'ї, проїздом на пару днів. Это просто, знаєте, всі в курсі. Всі ж були на нараді в Парковому, или я один. На пару днів поїхав, ну, до Таїланду, розвивати відносини. А тут пост. І Тищенко вже за кордоном з 10 січня. Чому він це написав? Та тому, що нема сенсу брехати, бо журналісти його саме 10 січня і зафільмували. Разом з відвідувачами Таїланду, де Тищенко засмагав на пляж. Ларчик відкрився просто. Брехун, брехун і ще раз брехун. Звісно. Будь-яка поїздка, яка оформлюється державною, і має використовувати державні гроші. Тому я поїхав саме безпосередньо за свій власний кошт. Знаєте, я не можу дійсно не похвалити Тищенко. Ось, наприклад, як він передав жителям
Херсону прострочену гуманітарку. Это вам от Києва. Привіт, от Святошинства. От київлян. Спасибо. Это суд. Не спешите, я не ухожу. Слава Україні. Героям слава. О. Нещасні люди. Без їжі на той момент, без води. І Тищенко їм привозить прострочену гуманітарку. А вже сьогодні ми знаємо, що ці гадюки, мародери на крові всю гуманітарку, яка була придатна, вкрали і продавали в торгових мережах. Ось вашій увазі. Дата абсолютно прострочена. До речі, Тищенко навіть і не знає, що він роздавав. Бо це суміші для випікання, а не суп. Ні, ну про геройство Колі Тищенко по всьому світові легенди ходять. Ось я вам покажу, як, ризикуючи життям, однією маленькою гілякою Тищенко провів розмінування ворожого шолому. Герой України першого ступеня. Всі сапери заздрять. А ось як Тищенко перед Зеленським виправдовує свій візит до Азії. В Таїланді 9 українців потребували моєї допомоги. Щоб покататись на банані, треба 10 людей. А ще ж коктейлі Молотова. Молотов – це радянський політик. Тому я дослідив всі коктейлі, які були на пляжі в Таїланді, і впевнено стверджую – танки можна палити ще й сексом на пляжі і дайкірі. Юлія Тимошенко з дипломатичною місією в Дубаї. Я в Таїланді, все чесно. Якби ви мене не відкликали, то потім я ще б мінімум тиждень зміцював дипломатичні відносини з Ібісою, а потім ще 2 тижні з Мальдівами. Коротше, що я виправдовуюсь? Я був ревізором, я був в танцях з зірками. Я піду, але піду красиво. Це хто? Танці з зірками, ревізор? Фреймут, походу. Капець, війна всіх поміняла. Про досягнення Тищенка, він же в нас отримав український Оскар. Оскароносець Тищенко. Кадра вигнали навіть з рідної фракції, а він ткача винним робить. Не треба сваритись з журналістами, тільки гірше буде. Я журналістів дуже поважаю. У мене Телетріумф – це український Оскар серед ведучих. Тож за багато років роботи серед колег у минулому у мене залишилось багато друзів. До тих, хто працює сумлінно, спираючись на факти, а не на фото 2016 року, ставлюся з великою повагою. Ну а що там, за що Тищенко Оскар отримав? Напевно, за ревізію пунктів незламності. Клоуно Оскар, як окремий вид цирку. Справа така у вас найдорожча в світі. Це не... сахар. А, це сахар? Омана. Зловив вас в оману в горі. Це як? А злочина зберігати? Цукор в банці. Військові не витримали і відповіли Тищенко. Я думаю, що хлопець все правильно сказав. Нема що додати. Коль, Тищенко. Коль, послухай, у тебе там на страниці є відео, де ребята докладывают народу Украины, что 11 сентября Гоптовка снова стала Украиной. Но ты подписал это как батальон штурм. Так вот, Коль, это не батальон штурм. Это был отряд Гюрза 130-го батальона Киевского, кстати. Может, ты удалишь это видео? Еще, Коль, блядь, ну хорош уже пиариться на войне, а? Ну, ты же хороший ресторатор, ну занимайся своими делами там в ресторане. Котлетки там, все дела. Зачем тебе это Верховная Рада? Не твоє, Коль. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках.
Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.